Я українка, горжуся радію, що рідною мовою я володію, Шевченком словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, ланини осяжні і гори, і долини, де цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моє солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.